Хочу повідомити народним депутатам, які присутні в залі, так само як суспільство, що півтори години тому на вулиці Інститутської невідомими, які представилися кримінальним розшуком, було затримано підполковника грузинської армії Вано Надірадзе. Одразу хочу сказати, що це не є людина з руху нових сил або з команди Михайла Саакашвілі, хоча в Україні, очевидно, бути грузином вже означає бути злочинцем з точки зору керівництва держави і керівництва правоохоронних органів. Вано був добровольцем, який приїхав захищати Україну в 2015-2016 роках, воював на фронті, потім приєднався до внутрішнього корпусу Донбасу, був одним з організаторів табору біля Верховної Ради. Я хочу сказати, колеги, що ви всі бачили, що ветерани, які четвертий тиждень стоять під парламентом, не допускають ніяких протиправних дій ні по відношенню до нас, ні по відношенню до правоохоронців, ні по відношенню ні до кого. Вони підтримують порядок, вони стоять з ясними, чіткими вимогами ухвалити закони, які і в цьому залі обіцялися, і президентом України обіцялися, і суспільству обіцялися. Той самий закон про антикорупційний суд. Якщо керівництво держави вибрало шлях переходу до репресій, нікого з ветеранів це не залякає, нікого з тих, хто їх підтримує, це не зупинить. Я думаю, що це тільки пришвидшить кінець керівництва держави. Я зараз йду до міністра внутрішніх справ, як народний депутат України, на невідкладний прийом. Хочу отримати інформацію, що з Вано, де він утримується, на яких підставах. Хочу так само повідомити, що за час, коли хлопці стоять біля Верховної Ради, в їхніх родинах було проведено 6 обшуків. За рішенням Маріупольського суду, за постановою слідчого Донецької поліції з прізвищем «Подвиг», приходять додому, поки хлопці тут, вибивають двері кувалдами, розмовляють з їхніми дружинами, розмовляють з їхніми дітьми, розмовляють з їхніми мамами. Жодній людині при цьому навіть підозра не висунута. Все робиться в рамках кримінальної справи про те, що тут не ветерани війни, а бандити і розбійники. Я хочу сказати всім працівникам поліції, всім суддям, всі прізвища учасників репресій записуються, і ви першими постанете перед законом після зміни в Україні влади. А я зате віддала всі борги парламенту, всім незадоволеним, нещасливим і таке інше. Все, будь ласка. Доброго дня, Україно! Я невдоволений відповідями на запити, які отримую від правоохоронних органів щодо переслідування бізнесу в Україні, тобто тих юридичних осіб, які виробляють валовий внутрішній продукт, іноземних інвесторів і так далі. У мене насправді сьогодні не один, а цілих 3 виступи невдоволених на запити, але я не буду детально на них зупинятися, тому що існує безліч прикладів. Якщо кожен розписувати, не вистачить моїх 3 хвилин. Зокрема, дуже активно проявляють цю боротьбу з бізнесом департамент К Служби безпеки України і департамент економічних справ Генеральної прокуратури. І, наприклад, компанія Takrom румунська, яка має німецьких засновників, яка займається з технологіями гідророзриву пласту для того, щоб збільшувати видобуток газу в Україні. Вона теж потерпає від цього. Потерпають німецькі інвестори, компанія DVA Agro Україна, яка теж зверталася, яку переслідує Служба безпеки України і так далі. Чому це все відбувається? Тому що в країні відбувається реванш корупціонерів, тобто люди, які насправді приходили під гаслами боротьби з корупцією, самі отримують зиск з корупційних потоків, не хочуть міняти систему, задоволені тим статусом кво, який є, оскільки щодня він гарантує їм наповнення власних кишень за рахунок корупційних грошей, потоків з державних підприємств і так далі. І, зокрема, на цьому тижні вся країна побачила викриття однієї людини з Національного агентства запобігання корупції Ганни Соломатіної, яка прямо розповіла, як на Банковій в адміністрації президента діє спеціальний смотрящий,
який викликає і дає вказівки, кого переслідувати, кого не чіпати. Більше того, навіть дає доручення готувати два проекти рішень. Один проект рішення виправдальний, другий проект рішення засуджуючий. Для того, щоб тримати на гачку неслухняних, а з тим, з ким домовляться, або за гроші, або за політичну лояльність, щоб давати їм можливість бути безкарними і так далі. Це прямий наслідок того, що в державі відсутня політична воля боротися з корупцією. Вона відсутня, тому що в нас не відбулася зміна поколінь в політиці. Тому що наші українські можновладці, керівники, вони повністю представляють ті самі цінності, які представляв Янукович. Використовувати політику для власного збагачення. І я вам скажу відверто, вже доходить до абсолютно неприпустимих речей, коли прямо тут, в сесійній залі, до мене підійшов один з депутатів, який належить до фракції, що утворюють більшість, і він є людиною, яка займається рейдерством французьких інвесторів. Тобто на нього є слідство в антикорупційному бюро, і він, не приховуючись, прямо тут, в сесійній залі, почав мене шантажувати, розповідати про те, що він викине якісь фейкові документи на мене, що він буде займатися моєю дискредитацією, якщо я не припиню вимагати притягнути його до кримінальної відповідальності. Я скажу, я не боюся ваших фейків, я вже прожив все це, я знаю, що правда на моєму боці, тому що я займаюся тим, що розповідаю українським громадянам. Якщо ви не обираєте чесну владу, приходять крадії та корупціонери, які потім ваші гроші, ваші пенсії, ваші стипендії, ваші лікарні, ваші школи, все це лягає потім в їхні офшорні рахунки, на їхні особисті грошові потоки, щоб збагатитись на політиці. Я цього не боюся. Дякую за увагу і сподіваюся.